В Авдіївці одна людина загинула та двоє поранено. Місто зазнало двох артобстрілів і ракетного удару. Пошкоджено житлові будинки та підприємства. А в Костянтинівці росіяни поцілили по дитсадку біля входу в будівлю. Воронка глибиною в декілька метрів. Оборона Бахмута триває. Штурмові групи ворога намагаються просуватися з околиць до центру міста. Наші захисники знищують їх 24/7. Противник несе величезні втрати в техніці та живій силі. Ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне – політична воля. На Луганщині точаться жорсткі бої під Криміною. Там найбільша концентрація військ РФ. На тимчасово окупованих територіях ворог влаштовує примусову паспортизацію. Погіршили життя тим людям, які отримувати паспорт не бажають. Любі перереєстрації, любі соціальні виплати, навіть переміщення між населеними пунктами – все це на сьогодні потребує отримання російського паспорта, російського громадянства. А в Криму окупанти будують нові укріплення, вивозять з півострова свої сім'ї, позбавляються майна. Бавовна у Джанкої додала ще більшого страху. За інформацією розвідки, безпілотники знищили російські крилаті ракети «Калібр». Їх якраз транспортували залізницею. Наразі вказано курс чітко для того, щоб було розуміння, що залізницею вже майже необхідно виїжджати. Логістичним центром і воротами до півострова зараз є Мелітополь. Там провозять 70% ворожого озброєння техніки. Побоюються, що кримський міст знову не втримається. Всі побачили, що кримський міст, він вразливий і може бути в будь-який день зруйнований. А тому вони намагаються тримати сухопутний коридор і сьогодні будують навколо нього величезні лінії оборони, оборонні споруди, цілі підземні міста. Над тимчасово окупованим Маріуполем знов висока активність гелікоптерів у напрямку Азовсталі. Саме там росіяни розмістили вертолітний майданчик, повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. На Херсонщині триває розмінування звільнених територій. Сапери допомагають аграріям вчасно розпочати посівну. Придатні боєприпаси передають у військові підрозділи, решта знищується. Вогонь. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.